Доброго ранку. В студії Оксана Туз. Металеві фігури знаків зодіаку учора демонтували і вивезли з алеї кованих скульптур у Рівному. Минулого року їх встановили з ініціативи засновниці Ковальського фестивалю «Металеве серце України» Ніни Кроки як черговий дарунок місту від його учасників. Тепер же вона вирішила їх забрати звідти, оскільки, каже, не хоче, аби її звинуватили у тому, що фігури можуть впасти і когось травмувати. На місці Ніна Крока коментувати ЮА «Рівне» цю ситуацію відмовилась. Ми поспілкувалися з її працівником, який не назвався. Та куди їх забрали? На базу. На металобазу, так? Да. Чим це пов'язано? Ну, чим пов'язано? Тому що 4 скульптури поламали. Це ж скульптура. Це ж не є якась стовп. Це ж художній виріб. Згодом у телефонній розмові Ніна Крока розповіла, задля фотографування люди вилазили на фігури і, зрештою, 4 з них зламали. 6 березня близнюки впали на 9-річну Валерію Прончук. Коментувати подальшу долю скульптур Ніна Крока не захотіла. Вони знаходяться на території підприємства «Рівнебудпостач», директоркою якого вона є. Фігури знаків зодіаку на алеї кованих скульптур у Рівному – це власність Ніни Кроки. І міська влада до них стосунку не має. Таку позицію міського голови Володимира Хомка озвучив його речник Микола Прокопчук, коментуючи те, що сьогодні вчора ці фігури демонтували і вивезли. Ці скульптури є речами, які мають немаленьку цінність. По-перше, це метал, а метал дорогий. Це, по-друге, вони мають художню цінність. І вони могли цілком прикрашати наше місто. Якби наш міський голова думав про потреби містян, він би відразу звернувся до власників цієї скульптури, попросив би підтвердити, що вона їх дарує місту і здав би їх на баланс, тому що в Рівному не так багато взагалі туристичних принад. 60% отримувачів субсидій Рівненщини станом на вчора отримали у березні виплати живими грішми. Пенсіонерам цю державну компенсацію почали виплачувати 4 березня. Для всіх інших монетизація субсидій розпочалася тиждень тому. За словами начальниці управління обласного департаменту соцзахисту Рози Слободенюк, у березні на Рівненщину для виплати субсидій надійшло 100 мільйонів гривень. Зараз в області 92,5 тисячі отримувачів монетизованих субсидій, повідомила Роза Слободенюк. У процесі запровадження монетизації відбуваються і збої. Наприклад, декому, хто отримував пенсію через поштарів, доводиться тепер іти в банк. Виникають певні такі, ну, можна сказати, окремі випадки, коли пенсіонери потрапили на виплату через Ощадний банк. Це трапилася така технічна ситуація, до якої ми просимо поставитися з розумінням. Ще стикнулися з такою величезною проблемою – це помилки у особистих персональних даних, які залишають отримувачі субсидій при написанні заяв. Дуже часто виникають такі ситуації з-за того, що люди змінюють паспорти, не повідомляють про це органи соціального захисту, змінюють прізвища, теж не повідомляють. Я працюю ще, але я відкрила тут рахунок. Відкривала 12-го числа. А такі оцього вияснила, що вони прийшли на карточку. Ну, як у повідомлення, нічого немає, нічого не знаю, де не робити. Оце там вистояла очередь, це пішла до начальників, вистояла очередь. Я недовго відкривала рахунок, як я 2 неділі назад прийшла. Ну, сьогодні я вже півдня потеряла, поки вияснить, де ці гроші. Бо мені не смс-ка, нічого не прийшла. А це я стою, щоб в банкоматі заплатити, в терміналі заплатити. Я вже півдня потеряла. Станом на сьогоднішній день, на 19 березня, установами Ощадного банку орієнтовно 60% субсидіантів вже отримали належні їм субсидії. Термін до 20-25 числа. Ми очікуємо завершення цього процесу в березні місяці по виплаті монетизованої субсидії. 50 мінометних мін часів Другої світової війни знищили піротехніки у Володимирецькому районі. Нагадаємо, неподалік села Малий Жолуцьк за 150 метрів від залізничної колії у понеділок виявили 26 мінометних мін. За словами речника служби порятунку області Дмитра Мельника, вчора під час обстеження території рятувальники знайшли ще 24 міни. Усі боєприпаси були радянського виробництва, перебували у бойовому стані. І у разі несанкціонованого детонування радіус ураження сягнув би 500 метрів.
Міни вивезли у безлюдне місце та підірвали. Дмитро Мельник додав, що боєприпаси біля Малого Жилуцька знаходять не вперше, адже в роки Другої світової у цій місцині розбомбили військовий ешелон. У Рівному відкриють виставку художниці Наталії Волянюк «Нічого зайвого». Це львівська абстрактна живописиця, учасниця українсько-польських пленерів, колективних художніх виставок та благодійних аукціонів у Тернополі, Харкові, Запоріжжі. Захід відбудеться у клубному кафе-галереї європейського живопису «Євроарт» о 16-й годині. Наразі у мене все. Ранковий ефір продовжить Анастасія Захарчук та Максим Коломис. Ми ж з вами зустрінемося о 13:30. Гарного дня!